Чи був на землі всесвітній потоп? Бог розгнівався. Він навіть захотів знищити абсолютно все живе на землі. Людину, тварини і все існуюче. Де слід шукати гору Арарат та ковчег Ноя? А найцікавіше те, що над цим поселенням височіє така двоголова гора невелика, десь висотою метрів 150-200, яка має назву Арарат. Невідомі факти та історичні провокації. Дивіться у програмі «Цивілізація інкогніта». Вітаю вас, шановне товариство. У багатьох священних книгах розповідається про Великий потоп. Сумери, скіфи, елени, християни зберегли у своїх міфах розповідь про те, як Бог вирішив покарати людей і очистити їх від гріха. Як не дивно, всі ці історії дуже схожі. В їх основі масове ритуальне вбивство заради очищення людства. Чому благі наміри Бога відправили людство в ад? Дивіться далі. Я буду виливати дощ на землю 40 днів і 40 ночей і винищу все існуюче, що я створив з лиця землі. Старий заповіт. Книга Буття. Досить ґрунтовну розповідь про всесвітній потоп містить Біблія, де потоп розглядається як кара Божа за гріховне життя людства. Людство відійшло від традиційних форм сповідання Бога і почали поклонятися і божкам, і грішили, і мораль була дуже низькою. І Бог розгнівався. Він навіть захотів знищити абсолютно все живе на землі. Людину, тварини і все існуюче. Згадка про потоп як кару, наслану на людей, богами зустрічається у легендах, переказах та давніх текстах багатьох народів світу. Це пояснюється тим, що близько 10 тисяч років тому в результаті дуже значного потепління розтали величезні льодовики на теренах Європи, Азії і Америки, і рівень світового океану піднявся на 65 метрів. І звісно, що він мав катастрофічні наслідки. Ну, наприклад, до потопу цього першого, найпершого, не було Балтійського моря, а дві острови Великобританії були з'єднані з материком. Так само не було Берингової протоки, а там була така перемичка, по якій вільно можна було прийти з Азії у Північну Америку і навпаки. Вважається, що вперше свідчення про потоп зустрічається у текстах давніх шумерів. У понизі Тигру і Євфрату повені були досить частим явищем. За археологічними даними, потоп на цій території стався у першій половині 4-го тисячоліття до нашої ери. Його могли спричинити тривалі мусонні зливи. Шумерська легенда про потоп лягла в основу вавилонського епосу про Гільгамеша. Шість днів, сім ночей гуляє вітер, буря потопом вкриває землю. І з приходом сьомої днини буря з потопом війну урвали. Ті, що билися, наче військо, упокорилось море, затих ураган, потоп упинився. Епос про Гільгамеша. У вавилонському епосі бог Енкі попередив Упаніштіма про потоп і навчив будувати судно, яке врятувало життя йому і його рідним. За Біблією обраним судилося стати Ною, який за велінням Господа будує ковчег, де знаходить прихисток його родина та тварини, яких він узяв кожної тварі по парі. Були три таких великих відсіки, три поділи з багатьма кімнатами всередині. Ну, ми можемо уявити, що це був гігантський корабель з накриттям. І є, звісно, зображень чимало в ілюстрованих в іконографії. І якраз вийшло так, що дощ падав дуже довго, 40 днів не переставав. У зороастрійській священній книзі Авесті йдеться про патріарха Їму, якому верховний бог Ахура Мазда повідомляє про рішення богів знищити все людство, даючи йому таким чином шанс на спасіння.
У індійській міфології бог Вішну з'являється перед Ману у вигляді риби і повідомляє, що на сьомий день три світи потонуть в океані, і до Ману прийде корабель, створений Вішну. Ману повинен взяти на цей корабель всіх тварин, рослин і насіння, яке може дати життя. Після тривалого плавання корабель пристає до вершин Гімалаїв. Арійські міфи стверджують, що корабель будує не головний герой Ману, а сам бог Вішну, який припливає у вигляді риби. В цьому зв'язку цікаво, що перші християни обрали символом своєї релігії саме зображення риби. Чи не тому, що Ісус Христос перед тим, як розпочати свою пророцьку діяльність, вивчав в Індії вчення великого скіфського пророка Будди? У ковчегу рятується від потопу і герой грецької легенди Девкаліон. Цього разу кару на людство насилає бог Зевс. І от Зевс, бог богів, який дотримується законів, помислив про славний рід, який впав у таку жалюгідну розбещеність, і вирішив накласти на нього кару, щоб він, потверезівши від біди, навчився благопристойності. Тоді Зевс вилив на землю зливу, і Девкаліон плив у ковчегу 9 днів і 9 ночей і причалив до Парнасу. Є припущення, що саме Девкаліонів потоп призвів до загибелі славнозвісної Атлантиди. На думку Валерія Бебека, у грецькій легенді насправді йдеться про створення південно-української елінської цивілізації. На моє глибоке переконання, весь пантеон богів, які існували на теренах сучасної Греції, грецьких колоній, був сформований на теренах середнього Подніпров'я. Ті племена, які приходили туди, вони цей пантеон заснували. Доктор історичних наук Микола Чмихов припускає, що елінський культ бога Зевса має трипільське походження. Батьками бога Зевса були бог часу Кронос і богиня землі Рея. Богиня Рея народила не тільки небесного бога Зевса, але й бога океану Посейдона і бога підземелля Аїда. Посейдон організував людям потоп, а Аїд відправив їх до аду. І гріхи людства, на нашу думку, тут абсолютно ні до чого. Просто у такий спосіб боги-олімпійці намагалися помститися людям, які були нащадками титанів. Останні, як відомо, вважали себе рівними богами. На думку Валерія Бебека, назва Елада походить від імені українського бога Ела, а легендарна держава Троя – від слов'янського бога землі, неба і підземелля – Трояна. Скіфсько-елінськими державами, як відомо, були Пантікапей, Ольвія, Херсонес та інші держави українського Причорномор'я. В Керченському музеї Валерій Бебек знайшов зображення єгипетського човна. Очевидно, єгиптяни були частими гостями у скіфсько-елінських предків українців. Таким чином, якщо спиратися на дослідження Миколи Чмихова і Валерія Бебека, елінська цивілізація є спорідненою до цивілізацій Трипілля і Трої, що кардинально змінює всесвітню історію. Чи міг всесвітній потоп статися на території України? Дивіться далі. Близько 5600 року до нашої ери з території сучасної України починається велике переселення індоарійської раси. Свою теорію американський дослідник Артур Кемп доповнює картою, на якій вказані напрямки, якими могли рухатися переселенці. Ймовірно, розселення було спричинено всесвітнім потопом, про який говориться в Біблії. По-перше, думку про те, що легендарний біблійний потоп трапився у Причорномор'ї, висловили американські геологи Пітман і Райан. В 70-х роках минулого століття вони шукали нафту і газ на шельфі Чорного моря. І при цьому побачили такий феномен, що Чорне море фактично являє собою такий своєрідний бутерброд, де верхня плівка складається з морської води товщиною 100-120 метрів, а нижня
це отруєна сірководним вода, яка свого часу, безумовно, була прісною. Дослідник, котрий свого часу знайшов на дні сумнозвісний «Титанік» Роберт Балард, провів експедицію на Чорному морі. Підтвердив висновки вчених і назвав точну дату потопу – 5465 рік до нашої ери. Тоді Чорне море, яке було ще озером прісноводним, в зв'язку з випробуваннями інтенсивними, його рівень був десь метрів на 120-130 нижчий, ніж рівень світового океану. І коли в результаті землетрусу було прорвано перемичку між Босфором і Чорним морем, це тоді ще озером, то у нього ринув велетенський потік води, який в сотні разів перевищував потужність Ніагарського водоспаду. Проте гора Арарат, про яку говориться у Біблії, знаходиться за кількасот кілометрів від Чорного моря. Та дослідник Валентин Мойсеєнко знайшов ще одну гору Арарат біля російського міста Геленджик. А найцікавіше те, що над цим поселенням височіє така двоголова гора невелика, десь висотою метрів 150-200, яка має назву Арарат. Отже, можна припустити, що коли прорвало цю перемичку, і звісно, що утворилася величезна ударна хвиля, вона могла викинути саме на цю гору якийсь човен, в ньому, можливо, були жреці, були якісь тварини. От так і поступово могла народитися легенда про Ноя. Легенда про потоп потрапила до Біблії з шумерського епосу, а шумери могли отримати її від трипільців або жерців кам'яної могили. Адже саме у древньому кам'яному храмі поблизу Мелітополя шумеролог Анатолій Кіфішин розшифрував тексти про потоп, що набагато древніші за шумерські. А під час розкопок прототрипільського поселення у місті Майданецьке було знайдено горщик з дивним написом. Коли ми надіслали цей напис Анатолію Кіфішину, шумерознавцю з Москви, бо Україна не має власних, він розшифрував його, і напис був дуже дивний. Намтар – це вісник злої долі шумерів. Рід людський водою весь час поливає. Ну, звісно, виникає ще одне запитання. Від коля на сонячній черкаській землі стільки води. Звісно, що мова тут йдеться про Чорноморський потоп, який трапився десь за 2000 років до цього напису. Тож, можливо, саме всесвітній потоп спричинив масштабні переселення аріїв з території України. І саме проукраїнські племена стали ядром глобальних міграційних процесів на території Євразійського континенту. Хоча в культурі різних народів збереглися численні згадки про всесвітній потоп, геологічні дослідження не дають вагомих підстав для підтвердження катастрофи такого масштабу. Вчені, звісно, мають тільки уяву про те, як виглядала наша планета, але вони стверджують, що вона майже вся була покрита водою, і саме в водному середовищі з'явилося життя. То може це і був той вселенський потоп? Після якого життя почало розвиватися активно в різних формах. Християни, іудеї та мусульмани вважають всесвітній потоп історичним фактом. В історії церкви треба зазначити, що були різні точки зору, однак всі джерела, які були супутні християнству, ну, наприклад, Феофіл Антіохійський, в 180-х роках говорив про те, що ще є залишки на Арараті, які свідчать про Ноїв ковчег і історію, правдивість історії, старозавітньої історії про потоп. Більше того, в свій час вчений юдейський історик Іосиф Флавій теж свідчив, що уламки з цього ковчега приносили в святу землю і, ну, якби підтверджує, що була така історія, була така подія в історії, як потоп всесвітній.
На думку відомого фахівця з санскриту Василя Кобилюха, всесвітній потоп справді був. Проте замість корабля місцем спасіння були українські Карпати, де змогли врятуватися і люди, і тварини, і рослини. Це підтверджується тим, що на території древніх Карпатських гір зберігається дуже багато реліктових рослин і тварин, які зникли з інших регіонів Євразії. За великим рахунком, нам байдуже, де був всесвітній потоп. В українському Криму чи в українських Карпатах. Ясно одне, він тісно пов'язаний з історією тисячолітньої української цивілізації. І це є ще одним підтвердженням того, що після всесвітнього потопу ядро білої раси сформувалося на українських землях. Слава Україні! We'll be right back.